Новий Sony CyberShot. Тепер за допомогою функції зйомки панорами ви можете створити 3D-зображення. Новий Sony CyberShot. Знімай панораму у 3D. Sony. Поздравляю всіх з Новим годом, всім щастя, здоров'я. Покупайте фірму Sony. Дуже велика благодарність меру Одеси. Приїжджайте в Одесу, здесь дуже красиво. Ну, всім, хто мене знає, мамі, папі, родним, всім привіт. Счастливого року, да? Happy New Year.